Веселу свято з іграми, подарунками і концертом організували благодійники для дітей з обмеженими можливостями та для тих, хто виховується у сім'ї інвалідів. У актовій залі ліцею будівельних технологій зібралося близько 30 дітей. Ми соєднили зусилля, той же ліцей будівельних технологій, наша конфедерація общественних організацій інвалідів, організація «Здравий смисл» і обласне телевидення, вони сладкі подарки дали. Тобто ми соєднили це і для них небольшу концертну програму і подарочки. Дорослі глядачі зізналися, такі заходи просто необхідні їх особливим діткам. Проводити потрібно чаще. Ці діти, в общем-то, как бы даже если они просто здоровые, но они находятся в семье, где есть инвалид, зачастую лишены все-таки такого общения. Это очень хорошо, что такие праздники проводят. Крім солодких подарунків, діти отримали набори для творчості та розвитку. Это наборы развивающие европейские для развития моторики рук, там пластилин, разукрашка. То есть это большой комплексный развивающий набор. Пазлы, сладкое. Очень любит лепить. Рисовать и пить. Пластилин ему понравился, да? Он увидел сразу. Але найбільший захват у маленьких глядачів викликав концерт та ігри, коли вони могли всі разом повеселитися. Наприклад, правозахисник Олексій Волков влаштував справжнє шоу фокусів, і деякі дітки навіть взяли у нього майстер-клас. У планах благодійників ще багато добрих справ, адже вони допомагають не тільки дітям-інвалідам, а й переселенцям і військовим. Ми українці і ми повинні допомагати один одному, і в подальшому ми будемо допомагати не тільки дітлахам, але і нашим солдатам до остаточної перемоги.